Хочу привітати з усіма присутніми. Доброго дня. Одним із завдань Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та підпорядкованих районних і міського ТЦК та СП є вшанування та увіковічнення пам'яті полеглих воїнів. Тобто це військовослужбовці, які захищали суверенітет, територіальну незалежність України. І, на жаль, вже є полеглими. Одним з таких питань в 2021 році стало створення стипендії імені Героя України Андрія Конопльова. Андрій Конопльов мав звання старшого сержанта, проходив військову службу на посаді стрільця-помічника-гранатометника 15-го окремого батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Була пропозиція від Полтавського обласного ТЦК та СП до Полтавської обласної військової адміністрації. Вона була, ця пропозиція, підтримана, і на одній сесії Полтавської обласної ради було впроваджено стипендію імені Героя України старшого сержанта Андрія Конопльова. Хочу зауважити, що на початок 2021 року, коли проводилася ця робота, і коли вона була завершена, Андрій Конопльов був єдиним героєм України полеглим з Полтавської області. На жаль, війна триває. Зараз ми знаємо, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації триває. Українські воїни дійсно героїчно захищають незалежність батьківщини. І, на жаль, кількість полеглих воїнів, зокрема, ті, які отримали почесне звання, найвище звання Героя України, збільшується. Сьогодні ми презентуємо 10 інформаційних плакатів. Це перша черга, які планується розмістити в, а деякі вже розміщені, в закладах освіти Полтавської області, в органах державних установах і, зокрема, в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Загалом на сьогоднішній день полеглих героїв України 15, серед них 14 отримали це почесне звання посмертно, і, на жаль, один герой України отримав це звання за життя, але загинув. Це сержант Андрій Орлов. В подальшому ця робота буде проводитись також, будуть в відповідному стилі також спільно з Полтавською обласною адміністрацією розроблятися, виготовлятися ці плакати і з метою гідного вшанування наших полеглих воїнів. Дякую. Я продовжу. Історична перша премія, стипендія, точніше, це стипендія Ігоря Сердюка. Ігор Сердюк, ви знаєте, що це Герой України, єдиний, до речі, з учасників Євромайдану, кажуть, Герой Небесної Сотні. І от ця премія заснована фактично, тут найширша палітра учасників, бо окрім студентів, учнів, тут ще є номінація молодих науковців. Досить активну участь беруть молоді науковці, учні, студенти, подають матеріали, подають свою інформацію на свої кандидатури на стипендію імені Героя Небесної Сотні Ігоря Сердюка. Студенти вищої школи, учні загальної професійної. По цих категоріях вони поділяються. Я хочу сказати, доєдналася стипендія Конопльова. Тут більш прицільно на таку, та молодь і учні, які більше проявляють себе в військово-патріотичному сенсі,
Ще сьогодні, можливо, це буде перший анонс. Обласна рада планує розглянути питання про заснування стипендії імені Дмитра Пругва. Це не вона? Чи чули вже? Це стипендія це прицільна на категорію тих юнаків і дівчат, які обирають собі для свого майбутнього професію військового. У нас є два навчальних заклади, які Кременчуцький ліцей, він називається з посиленою фізичною підготовкою, Кременчуцький військовий ліцей. І ви, мабуть, висвітлювали подію прийняття присяги в новоствореному Полтавському ліцеї. От фактично для цих дітей, так я кажу, що фактично для цих дітей це буде стипендія. Я, коли обговорювалась концепція цієї стипендії, я наполягав на тому, що фактично от, якби, треба мотивувати і підтримувати цей складний шлях, складний час обрати професію військового. Це теж вчинок. Фактично, от, якщо говорити про ці стипендії, тут це певна мотивація, стимул. Тут питання не лежить в площині. Це не матеріальна підтримка, скажімо так. Це не соціальна допомога. Тобто я би не ідентифікував оці стипендії із певною соціальною підтримкою. Я переконаний, що це вияв поваги, шани і підтримки цінностей, ціннісного вибору дітей, їхньої активної життєвої позиції, це підтримка їхнього патріотизму, любові до України і переконливого наміру захищати її в разі потреби. Ну, як вже правильно сказали, перша стипендія була дійсно Сердюка, імені Сердюка. І коли створювалася ідея, взагалі зароджувалася стипендія імені Андрія Конопльова, стипендія імені Сердюка дійсно була бралася певним чином за зразок. Але суттєвою відмінністю в тому, що стипендія імені Сердюка, вона більш, скажімо так, за активну громадянську позицію, в основному, основний, як розумію, критерій. В той же час Андрій Конопльов вчинив геройський вчинок на полі бою, і саме в цьому полягає відмінність, в тому, що лауреатами на отримання цієї стипендії є учні та студенти, які насамперед мають видатні досягнення володіння військово-прикладними навичками. Зазвичай вони учасники якихось гуртків військово-спрямування, військово-спортивних центрів тощо. Загалом створено положення про цю стипендію, воно є в відкритому доступі. Як я вже сказав, подаються на отримання стипендії це учні та студенти. Подаються вони особисто від себе, тобто це може бути шляхом самовисування, звичайно, може бути від навчального закладу ініційована така подача. У 2022 минулому році для учнів та студентів виплачувалася стипендія в розмірі 760 гривень щомісяця. У 2023 році планується 823 гривні. Кількість передбачена в самому положенні. Я знаю. Тобто, це, якщо брати пан Ліну Конопльову, це 10 студентів і 10 учнів. Це в положенні передбачено, так воно є.
Загалом, якщо брати про, ну, повертаючись трішки про конкуренцію, то загалом це 10, це дійсно, ну, краще з кращих, і дійсно це, скажімо так, коли читаєш подання, то, ну, особисто я захоплююсь цими людьми, тому що, ну, ну, роблять вони в своєму дитячому, за свій дитячий, скажімо так, своє дитяче життя, вони вже зробили більше, ніж багато дорослих. Дуже активні громадянські позиції і вели високі досягнення в військово-прикладних, ну, прикладному напрямку і волонтерством, особливо з 22-го року активно займаються. Так що, ну, це дійсно і учні, і студенти, які, ну, заслуговують на цю стипендію.